Ну і Канада. Цього тижня Канада вирішила влаштувати голосування про те, чи влаштовувати голосування. А Тім Хортонс раптово згадав, що в Канаді існують канадці, а по Калгарі їздила лама у машині замість собаки. І один чоловік клеїв собі на авто оголошення, що шукає дружину. Ось такі вони новини. Щопонеділка будемо дізнаватися, чим живе Канада на моєму ютуб-каналі Ангеліна Таран. Шановне панство, дорога родина, вітаю вас у новому форматі на ютуб-каналі Ангеліна Таран. І тут я читаю новини Канади і одразу лізу у коментарі у Threads та у Reddit, перевіряю, що про це думають та пишуть українці та канадці. Ну і потім ми намагаємося вивести, знаєте, таке загальне, середньостатистичне значення того, куди ми з вами всі рухаємося у цій Канаді. До світлого майбутнього чи такого собі життя. Тому підписуйтесь на цей ютуб-канал, не забувайте підтримувати нас своїм донатом. І дякуємо усім нашим попереднім спонсорам за вашу підтримку. І переходимо до новин. Отже, Тім Хортонс урочисто оголосив: наймаю 10 тисяч місцевих робітників і скорочую програму тимчасових іноземних працівників. Звучить як патріотизм, правда? Але от маленька деталь. Це саме та компанія, яка роками випрошувала в уряду більше тих самих тимчасових працівників. І у 22-му році стелю підняли аж до 30% іноземців на ресторан. А тепер, коли молодіжне безробіття в країні стрибнуло на 14% і на горизонті замаячив конкурент Данкін, Тімс раптом згадав слово «локал». І знаєте, канадці в коментарях це також побачили. Вони це побачили без рожевих окулярів. І от я далі вам зачитую коментарі. Тут ти хочеш сказати, що можна було наймати місцевих із самого початку? 5400 лайків. Та вони щойно самі зізналися, що зловживали програмою. That is bingo! Продажі впали, прибуток впав. І ось мій улюблений. А як франшизи взагалі виживуть, якщо більше не можна буде платити 35 тисяч на LMI і платити людям по $2 на годину? Ви можете побачити багато коментарів, але найголовніше, що треба знати, що Тім Хортонс, той, що є, в принципі, таким канадським впізнаваним брендом, отримав на горіхи. І ось тут я хочу зупинитися, бо для нас це не просто смішна корпоративна історія, яку обговорюють канадці. Отут просто, будь ласка, послухайте уважно. Коли бізнесу вигідно, тимчасовий працівник незамінний. Без нього все стоїть. А коли не вигідно, той самий працівник раптом забирає роботу в канадців. І це, по суті, та ситуація, в якій сьогодні перебуваємо ми. А от тепер питання на мільйон. То хто ж ці тимчасові у Канаді? Це ж, в принципі, ті самі українці, як і ми з вами. Тобто українці на ворк-перміті, на тимчасовому статусі. От ми всі з вами в цій категорії, на яку зараз дивиться вся країна. Вся Канада, так знаєте, дуже уважно. І настрій суспільства до ось цих тимчасових працівників, ну, це не якась там абстракція, це дійсно те, від чого може завтра залежати наше майбутнє. Як легко нам буде залишитися, як легко нам буде знайти роботу. І тому я б не ображалася на Тімс за оцю їх новину, за ось ці їхні зміни, що вони тепер віддають перевагу канадцям. Я б за цією новиною та розмовою просто уважно стежила, бо це і говорить про те, що зараз болить суспільство. І це буде говорити про те, на що нам потрібно звертати увагу, чи десь нам потрібно занадто говорити про те, що ми іммігранти, чи, можливо, трішечки десь, знаєте, так, для себе робити це обережніше, щоб залишитися, мати роботу і не вмерти з голоду. Позитивненько, так? І в той самий час Канада втрачає таланти. Тобто у першій новині ми говорили про те, що Тімс, як такий канадський бізнес, віддає перевагу локальним працівникам канадцям, а з іншої сторони ті, хто мають вищу освіту і прагнуть кращого і, знаєте, доступнішого для себе життя, вони обирають виїжджати з Канади. Надаю вам свіжий звіт. Країна тихо втрачає інженерів, лікарів, випускників, підприємців. Усі дивляться у бік Америки. Як не дивно. А бачите, зараз непроста ситуація Америки з Канадою, там же ж досі Трамп тисне на економіку, але люди обирають там, де їм буде комфортніше і краще жити. І коли читаєш, чому так стає, це стає якось, не дуже смішно. От декілька коментарів, які я знайшла, знову ж таки, у Reddit. І от перший коментар. Ми втрачаємо інженера, який заробляє $130 тисяч канадських на рік, і він поїде в Солт-Лейк-Сіті, де буде заробляти $220 тисяч американських. Бо в Канаді таких грошей просто немає. Інший коментар. Я ризик-менеджер у Ванкувері і маю гарні $180 тисяч на рік. Але за 2,5 години їзди Сієтл, де я буду заробляти майже вдвічі більше і з дешевшим житлом. Пуру-пу-пу. І ще один коментар. Про цю проблему говорять, відколи я був дитиною у 80-х. Нічого нового, не дивуйтеся. Ми проглядаємо таку неприємну ситуацію. Беремо своїх на мінімалку, але от такі люди, які мають дійсно висококваліфіковані
відповідні професії все ж таки беруть свої валізи і прямують до інших країн, таких як Америка, щоб будувати там їх економіку. А от ми з вами десь посередині. І часто бувають дні, коли я інколи не розумію цю країну, бувають дні, коли я просто нею захоплююся. І знову ж таки, ми з вами десь посерединці, бо поки що ми не маємо офіційного легального статусу. І в той самий час в Україні відбувається війна, і багато хто кричав у коментарях у попередніх: все, збираю валізи та їду. Друзі, а куди їхати? Там, де відбувається війна, і тому я хочу просто запропонувати вам таку активність, яку ми робили у нас в університеті. Давайте працювати у запропонованих обставинах. Сьогодні ми тут маємо в руках ці та ці ресурси, давайте їх використовувати. Ну а я буду намагатися надалі підбирати для вас актуальні новини, шукати правду, шукати джерело натхнення та інформації. Ну а ви не забудьте підписатися за це на YouTube канал і підтримати нас своїм лайком. Референдум про референдум. Тепер головна зірка нашого сьогоднішнього випуску – це Альберта, тому що прем'єр-міністерка Даніель Сміт увійшла в історію, тому що вона перша прем'єрка провінції, яка виносить питання про відокремлення від Канади. І це має відбутися 19 жовтня. Але і це моя улюблена частина. Це не референдум вже про повноцінне відокремлення, це референдум про те, чи провести обов'язковий референдум про відокремлення. Тобто голосування про те, чи варто нам потім голосувати. Ну і Канада. І саме питання на бюлетені – це окремий вид мистецтва. Канадці в Reddit чесно намагалися його зрозуміти, і я, коли його читала, я намагалася його зрозуміти. І це, знаєте, от написано так, що ви дали ту відповідь, яку від вас вимагають. І ось декілька коментарів, які зачитаю вам від канадців. Дивлюся на це питання вже 5 хвилин і досі не розумію, чи так означає лишитися, чи провести референдум, щоб вирішити, лишитися чи піти. Наступний коментар. Люди так не розмовляють. Напишіть просто: Альберта лишається провінцією Канади? Так чи ні? Ну і найголовніша цифра – це те, що 3 з 5 альбертійців проголосували б залишитися, і більше половини кажуть, що Сміт взагалі не впоралася з цим завданням. І половина коментарів взагалі закликають Даніель піти у відставку. Тобто просто вдумайтеся, більшість не хоче відокремлення. Сама прем'єрка каже, що особисто за те, щоб лишитися в Канаді, і та сама прем'єрка влаштовує дорогущий референдум про відокремлення. Це, знаєте, це як зробити вечірку для своїх друзів, тому що просто друзі попросили, а самому не прийти. Якось так це виглядає. А тепер момент, від якого канадські треці гуділи кілька днів. На зустрічі західних прем'єрів у Кананаскісі прем'єр Манітоби Веб Кін'ю, а він, до речі, є першим прем'єром канадської провінції із представників корінної нації, тобто First Nation, і він при всіх у прямому ефірі посперечався зі Сміт і поправив її щодо обов'язку консультуватися із корінними народами. І канадці в нього просто закохалися. Навіть почали жартувати про те, що Кенню має стати наступним прем'єр-міністром Канади після Марка Карні. Але давайте для початку розберемося з тим, що буде з Альбертою у жовтні. Але, звісно, не обійшлося без порівнянь. І от що пишуть канадці, це кажу не я просто вам зараз покажу, що вони там обговорюють. Одна користувачка виклала 2 фото поруч – Сміт і Трамп, і підписала: «Не бачу різниці». А от що думаєте ви з цього приводу? Напишіть нам у коментарях. Ну а під іншим постом хтось абсолютно серйозно питає: це ж одне й те саме фото двічі. Ви випадково двічі не запостили? Я знаю, що це може виглядати як якась сатира, можливо, перебільшення ситуації, але це дійсно те, що зараз обговорюють канадці та українці. Це політична дискусія 26-го року. І що я можу зробити? Побажати вам тільки видихнути, бо після провінції, яка голосує про голосування, нам усім терміново треба щось таке чисте, легке, добре і трішечки дурне. І от наступна новина саме про це. І Калгарі тут не підвів, тому що людина зняла на дорозі звичайну машину, а заднє вікно було опущене і звідти стирчала. Хто? Правильно, голова лами. Просто лама їде собі по справах. Боже, хочеться бути цією ламою, що тебе просто обвивало повітря, ти ні за що не переживала, ніякі документи, ніякі піари. І нарешті прийшло у Калгарі літо, але ви не лама. Нагадаю вам, ви українець в еміграції. І якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що ви наш улюблений глядач. І наше серденько вже давно належить вам, а ваше серденько має піти ось тут, щоб ми його побачили. Може, Сміт взагалі не той референдум виносить? Винесіть питання, чи взагалі має водій право возити ламу в машині? Давайте щось таке серйозніше обговорити, щось таке більш нагальне. Ну і новина, від якої просто тіліпає увесь український трец, усі українські фейсбуки, ну і, звісно, всі інстаграмні мережі і ютуб джерела. Піар для українців – бути чи не бути? Ось у чому питання. Уряд офіційно відповів: окремої пришвидшеної програми на піар для українців не буде. Всім дякуємо, всім потиснули руки, можемо розходитись. Але почекайте, я ж не договорила. Тепер для нас експрес-ентрі або провінційні програми на загальних підставах. І знаєте, де буде найгарячіше? Не у новинах, у коментарях самих українців.
І тут трес розколовся буквально навпіл. Одні пишуть, Канада мала дати окрему програму. Це ж незвичайна імміграція, це вимушена. Люди тут уже 4 роки працюють, платять податки, у них діти у школах. І не всі з них молодь, що взагалі не можуть набрати достатньо балів. І є літні люди. І я, в принципі, так само погоджуюся з цим, що все ж таки імміграція вимушена, не підготовлена і через війну, а я нагадаю, Росія розпочала повномасштабне російське вторгнення на території незалежної України у 22-му році, воно досі триває. І якщо ви хочете зараз підтримати українців, донатьте на перевірені збори. Інший табір не менш голосно, не мала, достатньо дала. Далі давайте вже самі. Обожнюю наших українців. І як ж тут багато тих, хто сподівався, що просто так отримає піар, просто тому, що у нього український паспорт. Сама таких знаю. До сих пір сидять, чекають. А ви теж чекаєте? Чи ви щось для цього робите? Я можу сказати, що ми і робимо, і чекаємо. І одна користувачка докинула ще такий коментар. Я роками добивала собі бали, складала іспити з мови, вклала купу грошей. І потім для того, щоб поставити всіх однакові умови з тими, хто вивчив просто лише «hello», невже це справедливо? Погоджуюсь, несправедливо, але з іншої сторони умови приїзду різні у людей. І якщо це приїхали літні люди, які просто не мають куди повернутися, вони приїхали сюди з дітьми, і це не було ніколи їх мрією, то те, що вони вже вивчили «hello», ну це вже добре, це початок. І чесно, я тут не хочу жартувати, бо мене зачепив зовсім інший коментар. Одна жінка написала, ви знаєте, я почитала коментарі і зрозуміла, чому не хочу спілкуватися із більшістю українців тут. Поки буде таке ставлення до своїх, не буде єдності, якою хваляться у Пакистані, італійці або іранці. І от найболючіше у цьому питанні те, що в принципі кожен з нас має рацію. Тому що якщо ми говоримо, що нам мало допомогти, тому що більшість людей втекли від війни, і це справді не те саме, що приїхати по роботі, готуватися до цієї міграції. І в той самий час, і ті, хто каже, я всього добивався сам чи сама самостійно, бо це теж чесно, важко зароблена позиція. І проблема не в тому, хто з нас правий чи не правий. Проблема в інтонації, з якою ми постійно одне з одним комунікуємо. Особливо в коментарях, особливо в треці. Ви знаєте, коли мене запитали, типу, ви тепер будете обговорювати те, що пишеться в треці? Так, бо це віддзеркалення нашого суспільства. Бо в коментарях ми заходимо, написали такі і пішли жити своє життя. Але це те, що дійсно люди думають. Це те, що люди висловлюють. Думають, що, по-перше, вони будуть безкарними, сказали та пішли, а тут такі знайшлися ми і показуємо, що вони там пишуть. Давайте обговорювати ці питання. Давайте робити таку всезагальну відкриту дискусію, бо тільки в дискусії і буде знаходитися істина. І знову ж таки, у кожного своя історія. І тому давайте розуміти одне одного, ставитися трішки з повагою, з якоюсь канадською толерантністю чи що, а не з українським покерфейсом. Я не маю для вас готової відповіді про піар, її поки що ні в кого немає, навіть в уряду. І якщо якийсь дядько в інтернеті вам напише, я точно знаю, чи отримуєте ви піар, перейдіть до мене на сайт, залиште мені свою пошту. І ми зробимо так, що буде спеціальна програма. Друзі, перевіряйте інформацію, не довіряйте шахраям. І все ж таки, якщо ви хочете якось повпливати на загальне рішення, ви можете звертатися офіційно до депутатів. Ми, до речі, інформацію про те, що ви зараз можете зробити, залишимо в телеграм-каналі, оскільки дійсно ваші листи-звернення напряму до депутатів можуть повпливати на їх рішення у майбутньому. І вони обов'язково мають вам надати відповідь і якось відреагувати на ваш лист. От коли у мене були проблеми з тим, що я не отримала довго work-permit, я звернулася до депутата свого району, і десь там, не знаю, за 3 дні він уже надіслав мені прям відповідь зі своїм підписом, що вони розглянуть мої питання, і потім в переписці вони навіть в мейлі зі мною спілкувалися. Тому тут це дійсно працює. І от що хочу сказати на завершення. Ми, мабуть, з вами така єдина нація у світі, яка умудряється воювати зі своїми ж під час війни у коментарях. Неважливо, де ми знаходимося, чи в Україні, чи в Канаді. Як це пояснити? В чому тут секрет? В чому тут історія? Мабуть, тому що треба бути всім людьми, в першу чергу, поважати працю інших, ставитися з повагою до інших і підтримувати, і не тирити чужі ідеї. І після цього всього я потрапила на такий приємний трец, де поговорювалася тема того, як українці зберегли тут українську культуру, українську мову, як зараз діти та люди це зберігають. І я просто хочу з вами поділитися. Знайшла цікавий коментар про те, що українцям раніше було дуже важливо бути собою. І вони тікали з України, де була війна, де їх вбивали, де їх знищували, для того, щоб нарешті бути собою. Тому вони зберігали ці традиції, цю культуру. І навіть є цікавий коментар, що
для них було важливим українське коріння, а не зараз зробити так, щоб дитина швидко вивчила англійську мову, заговорила нею, про англійську забула. До речі, як зараз робите ви? Чи привчаєте ви своїх дітей до української мови, до українських традицій? Чи все ж таки більше так асимілюєте їх з канадським суспільством? І якщо у вас зараз є питання про те, як зробити так, щоб ваша дитина навчалася українською та вивчала українське, запрошую вас подивитися інтерв'ю про українську школу у місті Калгарі, яка вже цього вересня відкриє для вас двері. Теж цікава історія, що мої знайомі канадці зазвичай до 3-го покоління спілкуються вільно українською, а вже 4-те покоління набагато менше. Розповідають, що бабусі їхні та дідусі, інколи батьки змушували говорити навмисно українською, а вдома взагалі англійською не вживали. Отаким чином вони і зберігали. Всі ходили на танці, грали в українських бендах, суботні школи і тому подібне. А також були залученими до молодіжних українських об'єднань та організацій. Хтось говорить про те, що мову вони взагалі не зберегли, а от культуру та традиції так. Але слухайте, те, як більше з них говорить тут українською, мене викликає просто повагу, тому що вони говорять з акцентом, зрозуміло, бо перша мова англійська. Але як багато вони говорять, як класно вони комунікують, і вони інколи з нами переходять на українську, бо нам складніше пояснити свої думки англійською. Ну це заслуговує поваги. І от теж дуже класний коментар, на який я б хотіла звернути вашу увагу, що знання про Україну базуються передусім на уявленнях попередніх поколінь. І по суті, те, що зараз так само багато обговорюють українці, які приїхали за останні 3-4 роки, що ми знаємо Україну інакшою. Ми знаємо її сучаснішою, такою, якою вона є зараз. Ця діаспора, ця громада, яка збудувала тут такий осередок український, вони знають з переказів і з того, якою Україну вони собі пам'ятають. І отут найголовніше знайти оцей місточок співпраці і зробити так, щоб показати, якою є сучасна Україна, при тому зберегти те, якою вони її знали. І, якщо чесно, Україна в діаспорах та в еміграції – це взагалі третє яке значення. Мені здається, це треба прикольно заміксувати. І якщо ви хочете доєднатися до українського і трішки, знаєте, так внести краплинку свого сучасного бачення і повчитися дізнатися про те, що знає діаспора про Україну і якою діаспора є на сьогоднішній день тут, я раджу вам завітати на будь-який український фестиваль у Канаді. Їх просто купа. Blur West Village фестиваль в Торонто, який буде у вересні. Нещодавно був в Едмонтоні U-Fest. Цими вихідними у Калгарі буде український фестиваль. І, до речі, про нього ми зараз вам і розкажемо. І от ми говорили про те, як зберігати українські традиції і українське у своєму житті. І саме сьогодні будемо говорити про український фестиваль у місті Калгарі. Розпочинається 6 та 7 червня. І сьогодні у нас у гостях Анастасія Правда і розкаже нам всю правду про підготовку, що на вас чекає. Привіт! Привіт! Скажи мені, будь ласка, залишилося взагалі буквально там 5 днів сьогоднішнім днем. Що на нас чекає на українському фестивалі? Очікується дуже багато виступів українських танцювальних колективів, будуть музичні колективи, буде проходити конкурс хайлайт цього року, це піроги Eating Contest. Також у нас буде дуже багато вендорів, артизансів, community tables, буде також kids-зона, тобто дітки можуть собі щось з ручками своїми зробити. Тому, як завжди, очікується дуже багато людей, дуже багато активності, тому, будь ласка, всі приходьте, чекаємо на всіх. Скажи мені, а звідки взагалі приїжджають ці танцювальні колективи? Бо я похизуюся, я вже 4-й рік поспіль, професійно, чекаю вас на одній зі сцени. До речі, цього року 7 число, неділя, київська сцена. Хто приїжджає? З яких міст, з яких провінцій цього разу будуть артисти? Це просто посеред всієї Канади буде, тобто це з інших провінцій, це не лише з Альберти, а також буде Едмонтон, я знаю, Саскачевану також приїжджають, тобто така мультиканадська історія буде у нас. Мультиканадська. Але, до речі, мультиканадська, тільки українські будуть виступи, знаєш, і українських колективів? Чи там ще будуть, можливо, якісь танці First Nation, чи якісь канадські? Я, до речі, бачила, що цього року також будуть колективи, саме які будуть виступати не з українською програмою, а щось більш сучасного плану. Тому чекаємо. Знаєш, це просто історія до того, що багато українців оцеї хвилі нашої, хто приїхав за останні 3-4 роки, вони говорили про те, от хочеться ще, знаєте, не тільки українських танців, а ще й українського підходу до сучасної хореографії. І я вже минулого року почала це помічати, а тепер і цього року буде. Так. Це звучить класно. А скажи мені, будь ласка, чим для тебе український фестиваль є таким особливим і чому ти радиш іншим завітати на нього? Мені здається, через те, що це дуже класна можливість дійсно відчути своє українське. Бо, знаєш, будучи дуже далеко від України, будучи тут в Канаді, трошечки цього не вистачає і хочеться цієї атмосфери нашої української, такої, знаєш, такої енергії. Дуже сильно
цього не вистачає, тому дійсно український фестиваль – це класна можливість знову це все відчути. Плюс також це зустріти нових людей, зустріти там когось, кого ти вже знаєш, або познайомитися з канадцями також, там, знаєш, можливо, ти ніколи не знаєш, кого ти зустрінеш, правильно? Це завжди нові люди. І, типу, взагалі, мені здається, це просто класна можливість пройти з сім'єю, з друзями, просто відпочити, трошечки переключитися і згадати, як воно класно. Ну тепер розкажи, наскільки це все вартує, які умови, у котрі починається, коли там буде, можливо, якесь офіційне відкриття? Дивись, давай за відкриття. Ми будемо відкриті 6 та 7 червня. 6 червня фестиваль відкривається о 10 годині і буде тривати до опівночі. А, це забава ще буде! Так, Боже, так. забава, ви маєте на неї піти. Зараз маленький фрагмент, як я показую, як це виглядає на екрані. Друзі, це просто, знаєте, якщо... Хіп-хопери, брейкдансери зрозуміють, оцей джем, оцей, коротше, танцювальний двіж нон-стопом, коли ти просто танцюєш, оце українська забава на українському фестивалі, на український такий мотив. 100%. Ні, забава – це взагалі окрема історія, яку, мені здається, всі мають просто побачити, прийти. Навіть якщо ви не танцівник, навіть якщо ви просто в перший раз взагалі почули про українську культуру, просто приходьте. Забава у нас починається о 9 вечора. Приходьте, дивіться. Якщо тому не на ранок, на 9-ту, на забаву. Обов'язково. Так. І типу це танцівники, вони всі збираються в коло, там строять якісь піраміди, там хтось обертаси робить, там якісь там вічна якась історія, і це нон-стоп. Тобто воно починається, і я не знаю, як мінімум півгодини воно триває, якщо не більше, і потім після того все одно люди залишаються, вони ж між собою танцюють, але взагалі оцей такий піковий момент, коли люди збираються в колі, і ти такий вау, типу це дійсно можливо. Тому в суботу до опівночі і навіть трошки пізніше. В неділю будемо відкриті ми з 10 і до 6 вечора. Перед понеділком трошки коротше. Трошки треба відпочити. А яка ціна? Які умови входу? Дивись, по квиточкам у нас ціна буде $10, це загальний квиточок. Боже, як багато. Я думаю, що українське потрібно підтримувати, особливо враховуючи те, скільки волонтерів задіяні до проекту. Настя, до речі, вона одна із волонтерок, вона вже третій рік? Вже третій рік, так. Третій рік поспіль вона волонтерить і збирає інших волонтерів. І, до речі, ми шукаємо волонтерів, інформацію в телеграм-каналі. Переходьте, потрібно за 1000 людей на неділю. Ми знаємо, що це ви. Ми чекаємо на вас. Ціна загального квиточка буде $10. І якщо це seniors, тобто 60 плюс років, у нас буде $5. Якщо це youth, тобто молодь, скажімо, від 6 до 12 років, це також $5. Дітки до 5 років це безкоштовно. І українці, які приїхали за програмою Quiet в суботу з 6 вечора, можуть зайти також безкоштовно. Клас, слухайте, ну все для людей, як то кажуть. А скажи мені ще, які будуть страви, або, можливо, ти знаєш, що вже не перший рік повторюється, що продається, і це твоє улюблене. Бо я, наприклад, чекаю весь час на оцей хот-дог домашній, з сосискою, коли там багато цієї морковки по-корейськи, по-українськи, знаєш. І мені не вистачає мені не вистачає такої страви. Що буде з такого, що люблять українці, і не можуть знайти його просто у повсякденному житті, але знайдуть там? 100% український кетеринг. Тобто кожного року в нас є український кетеринг, який сервірує у нас вареники, голубці, сосиски, тобто вся українська класна смачна їжа. Цього року вони також будуть. І мені здається, що там новинка в них також буде, тобто вони щось нове з собою привезуть. Але якщо так, скажімо, в загальному, то загальний набір, тобто все така найтрадиційніша українська їжа, вона там буде. Ну і плюс до того, звісно, деякі з вендорів, вони, наприклад, Калина та український магазин, тобто всі вони там будуть продавати смачну випічку, українські ці смачні булочки, ти кусаєш. Скільки років вже відбувається поспіль український фестиваль у місті Калгарі? 16 років. 16 Sweet вже? 16. О май гад! Це вже все підлітковий цей вік українського фестивалю. Він переходить в доросле життя. Я хочу плакати. Але слухай, скільки взагалі волонтерів задіяно? Більше 200, мені здається. Скільки? Так, вся команда волонтерів, тобто в них там, знаєш, вони ж поділені по секціям, також хтось відповідає, саме там допомагають з прибиранням, хтось охорона, хтось працює з дітками. І це 2 дні, повні дні роботи, тобто і волонтери розбиваються там погодинно, тобто хтось 2 годинки може, хтось 4. Але все одно це відбуваються різні зміни, і якщо брати в загальному, то десь близько 200 волонтерів працює на фестивалі. Кошмар просто. А скажи, це ще, я пам'ятаю, є такі 2 людини, які як хости, чи якось так воно називається. Так, господар та господиня. Що це таке? Це люди, які вітають наших гостей. Тобто вони там розказують, допомагають зорієнтуватися взагалі по фестивалю, по павільйонам, вони вітають, там приносять також українську культуру, розповідають для іноземців, хто приходить на фестиваль взагалі, що це за українська культура, як вона виглядає. Вони допомагають там, я не знаю, з будь-якими різними питаннями, роблять гарні фотографії. Тобто це, знаєш, вони більше як підтримують цю українську атмосферу гостинності.
Клас. Тобто, по суті, як газда з газдою, які зустрічають до українського фестивального дому. Так, супер, вірно. звучить круто. Так, Але так. цього року, як я подивилася, це взагалі не не це українці другої чи третьої. В них коріння, українське. Тобто, уявіть просто, це те, про що ми говоримо. Ми щойно вам показували опитування про Трец. Люди ділилися тим, як українська діаспора зберегла мову, культуру. От, дивіться, ці люди, ці діти на той час ходили в українські школи. Їм не подобалося ходити по суботах, по неділях. Я це 100% знаю, вже з багатьма такими спілкувалися. Але потім вони настільки люблять це, бережуть це, цінують це, що ми з вами, приїжджаючи сюди, такі, український фестиваль, наш фестиваль. Але, дякуючи їм, він протримався, він був створений. Так навіть вся команда борда фестивалю, тобто це всі також канадці, але вони всі з українським корінням. І це неймовірно працювати в такій команді. Ти просто дійсно розумієш, що людина, в якої там або бабуся, або прабабуся, прадідусь, що вони були українці, люди зараз живучи тут і будучи народжені в Канаді, вони все одно про це пам'ятають, вони хочуть продовжувати розвивати цю культуру, вони про неї пам'ятають, і вони хочуть там збирати тих українців, які тільки приїжджають сюди в Канаду. Це неймовірно. Я дуже пишаюся тим, що також є можливість бути частинкою саме такої команди. Друзі, а я хочу сказати, що от ми з вами приїжджаємо, ми, звісно, Україну знаємо, мабуть, найкраще, бо ми, оця нова хвиля, ми знаємо, як Україна змінилася, і ми, по суті, з вами можемо внести певні зміни. То давайте про них ми не будемо писати просто в коментарях, що нам щось не так, що нам щось не подобається, а ми будемо злучатися до таких подій, будемо їх підтримувати, тому що, дякуючи українській діаспорі, ми сьогодні є тут українцями і повноцінною спільнотою цього мультикультурного середовища, але в той самий час ми можемо приносити зміни і показувати Україну сучасною. Тож, український фестиваль у місті Калгарі, 6-7 червня, інформація в телеграм-каналі, також ось тут десь на екрані. Знайдете Анастасію, передавайте їй вітання. І ми зустрінемося з вами у неділю. Па-па! Па-па! Приходьте, долучайтеся і знайте, що найкраща відповідь на усі ці треци, на усі ці тренди – це коли нас багато і ми разом об'єднуємося в одному місці. І от тоді з гарними думками ми можемо робити гарні речі. І на завершення зробимо дуже гарну річ, покажемо хлопця, який досі собі шукає дружину, тому що він вирішив, що, мабуть, це настільки складно у Канаді, що наклеїв собі наліпку на авто і шукає її. Друже, Дмитро, я побачила, що це таке українське колоритне ім'я. Напишіть нам, якщо ви нас бачите, знайшли дружину чи ні? Допомогло вам це чи ні? А якщо вам це допомогло і ви шукаєте, хто вас одружить у Альберті, я, звісно, не натякаю, а прямо кажу, що Taran Agency тут для того, щоб створити ваші незабутні події. Дні народження, корпоративи, фестивалі, українські вечори, а також ваші незабутні події, такі як весілля. Офіційно дружимо по Альберті, надаємо арки в оренду та повне оформлення. І, звісно, Taran Agency Production створює ось такий чудовий, надихаючий україномовний контент, а також допомагає вашому бренду розвиватися та бути почутим. І на нашому YouTube-каналі ви зможете побачити інтерв'ю з різними експертами та українськими бізнесами, надихнутися і скористатися їхніми послугами. А я хочу вкотре подякувати вам за ваше обговорення у коментарях. Тепер ми точно бачимо і розуміємо, хто скільки заробляє, хто скільки їсть, звідки ви нас дивитеся і що взагалі вам потрібно для комфортного життя. В Канаді чи будь-де у світі. І надалі ми запрошуємо вас до такої відкритої дискусії, де зможемо зрозуміти, що нам болить, що нам з тим зробити, який експерт нам у цьому може допомогти, яку нам тему треба відзняти та розкрити. І я сподіваюся, що мій ютуб-канал буде слугувати вам емоційною, моральною, психологічною підтримкою. Ну і, звісно, допомагати вам дивитися якісний україномовний контент тут у Канаді і розуміти, що все буде добре. Ту-ту. Для кожного з нас мала вже бути інтеграція від океану Ельзи, але ми до того повільно та впевнено крокуємо. Ну а ви не забувайте підтримати нашу команду вашим донатом. За це ви отримуєте котика лакі у коментарях. Дякуємо всім тим, хто це робив. Ми дійсно цінуємо. Будь ласка, продовжуйте це робити, тому що ваші 3, 5, 10 доларів на місяць – це 1-2 кави на день, зможуть допомогти нашій команді не втрачати сили, знаходити можливості та створювати далі те, що ми любимо. Ну, не забувайте підписатися на YouTube канал. Мене звати Ангеліна Таран і зустрінемося зовсім скоро. Па-па!